ми маємо право на різкість думок. Ми захищаємо свою землю, ми втрачаємо рідних і близьких, і тому в, скажімо так, електоральному полі і в взагалі в розумінні, наприклад, міжнародних партнерів, в принципі, ми вчиняємо правильно. І тому немає якоїсь різкої критики саме таких моментів, саме з точки зору наших партнерів. Ну, наприклад, ми буквально дуже чітко висловилися стосовно позиції Європейського Союзу, наприклад, там деякі там Німеччини, Франції, Великобританії, там рішив Сунак чітко сказати також, що не потрібно нам постачати там касетні боєприпаси. От, і пан Мельник сказав відверто в напрямку їхнього, що, ну, якби, ви подумайте, що ви говорите, і, якби, вибачте мене, але позакривайте свої роти. То, в принципі, це грубо, так, це так, в принципі, але вони розуміють, що відбувається.